Звільнити голову Одеської облдержадміністрації. Відповідне рішення щодо Максима Куцого сьогодні прийняли у Кабінеті міністрів України. Крім того, свою посаду мають покинути голови Івано-Франківської та Сумської облдержадміністрації. Проєкт указів про низку кадрових змін надійшов до Кабміну від президента України Володимира Зеленського. Втім, хто саме обійме посади голів ОДА, зокрема і в Одеській області, поки що невідомо. Президент Володимир Зеленський неодноразово наголошував, що в нас немає касти недоторканих, і якщо посадовець демонструє неякісну, неефективну роботу або десь не дотягує, будуть кадрові зміни, і сьогодні вони будуть. Поновлення Миколи Стоянова на посаді прокурора Одеської області, повідомляють користувачі соцмереж. Вони оприлюднили копію відповідного документу із підписом генпрокурора Ірини Венедиктової. Щоправда, офіційного підтвердження цієї інформації поки немає. Микола Стоянов вдвічі очолював прокуратуру Одещини, був люстрований, але зміг поновитися через суд. Мовляв, під дію закону про очищення влади він потрапив лише технічно. Водночас громадськість Одеси неодноразово виступала проти призначення Стоянова прокурором. 7 років проведе за ґратами громадянин Туреччини за незаконний канал міграції на Одещині. В обласній прокуратурі повідомили, що чоловік направив 3 своїх земляків через державний кордон України до країн Європейського Союзу. 33-річний іноземець, який проживає на території Республіки Молдова, брав за свої послуги 5 тисяч євро з людини. Слід зазначити, що в жовтні 2019 року іноземця вже судили за організацію незаконного переправлення осіб через кордон. Тоді його депортували з України із забороною в'їзду на 3 роки. Крім того, чоловік перебуває у міжнародному розшуку за корупційні злочини на території Туреччини. Власники автомобілів на євро-номерах влаштували автопробіг в містах по всій Україні. В Одесі так само відбувся автопробіг. Зараз водії зупинилися на КПП «Дачне» на трасі Одеса-Київ. Там знаходиться наша колега Мішель Арманд. Мішель, розкажи детальніше про цю акцію. Доброго вечора, студія. Зараз ми знаходимося на трасі Одеса-Київ на КПП «Дачному». До того ми були учасниками автопробігу разом з водіями на автівках з євро-номерами. Після всього того, що відбувалося в Києві, по всіх містах України сьогодні пройшла така акція. Що хотіли довести водії та з чим це зв'язано? Зараз розкаже мій спікер, його звати Андрій, він організатор цього автопробігу в Одесі. Андрій? Так, да, добрий вечір ще раз вам. Чому ми зараз зупинилися на КПП «Дачне»? Остановились ми, як ви бачите, ми нічого не перекриваємо, движення, тобто не затруднено. Ми просто хочемо показати, що ми є, ми в Одесі. И мы по всей Украине. То есть просто, чтобы нас как бы видели хотя бы. И может, ну мы думаем, что это может нам и плюс, и нам что-то поможет. Кто-то, ну я думаю, все равно в этой стране есть нормальные все-таки чиновники, да, и кто-то на это будет влиять. Какой відповіді ви очікуєте від влади? Ждем результатов положительных. Наши, то есть, сейчас там их собрали в Киеве. Ну, на переговоры. И, ну, ждем положительного результата, как бы. Если положительный результат, все, мы только за и рады. То ж ви тут будете стояти, поки не почуєте результату? Да, поки стоїмо тут, чекаємо результату з Києва. А якщо це буде довго чи не сьогодні, ви будете продовжувати стояти? Ні, в будь-якому випадку буде сьогодні. А взагалі ми готові стояти, скільки треба стояти, стільки будемо стояти. Ну, то есть хотим все-таки добиться, хотя бы, чтобы люди, ну, ответили за свои слова, как бы, чтобы дали нам, ну, какой-то положительный результат хотим. Так. Дуже вам дякую, Андрій. Я нагадаю, що водії автівок на євро-номерах хочуть досягти в перемовинах того, що було обіцяно, а це саме 35% на розмитнення. Студія. Дякую тобі, Мішель.
Центральна виборча комісія знову розпустила Кароліну Бугаську ТВК. Новий склад комісії мають сформувати до 9 години вечора 4 листопада. Нагадаю, цей ЦТР виборчком розпускають вже вдруге. Нещодавно окружний суд в Одесі ухвалив рішення про незаконність виборів у Кароліни Бугазі, оскільки комісія там не внесла у бюлетені низку кандидатів. А ще у незаконний спосіб там встигло обрати голову територіальної громади та навіть провести першу сесію. Україна перетнула чергову коронавірусну позначку. Від учора понад 9,5 тисяч українців заразилися COVID-19. В Одеській області хворих побільшало на 547 людей. Семеро за останню добу померли. А зараз ми вже можемо чітко констатувати, що легко пройти цей процес, другу, скажімо так, хвилю коронавірусу нам не вдасться. Це не вдалося жодній країні, підкреслюю, і ви бачите, яка що відбувається загалом в світі. Так само буде відбуватися і в нас. Кількість буде зростати, ліжка будуть заповнюватися. Тепер в Україні хочуть запровадити карантин вихідного дня. Про це заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов в інтерв'ю ранковому шоу телеканалу «1+1». В період карантину та пандемії COVID-19 лікарі рекомендують проводити щеплення згідно з календарем. Прививки, которые получают дети, в частности, от гриппа, пневмококковой инфекции, менингококковой инфекции, снижают риск осложнений у людей, которые переносят COVID-инфекцию. Календарем щеплень в Україні передбачено безкоштовну вакцинацію проти 10 інфекційних захворювань. В наявності є усі вакцини. Наразі доступні 132 тисячі доз вакцин від грипу. Лікарі також закликають робити щеплення не тільки дітям, а й дорослим. Понтонну переправу через Сухий лиман вкотре закриють для руху авто. Її знов ремонтуватимуть. Адміністрація морських портів оголосила тендер на «Прозоро». Вартість ремонту становить 10 мільйонів гривень. Оберуть підрядника 20 листопада, а ремонт мають закінчити до кінця наступного року. Спецоперація із зариблення Хаджебейського лиману. У водойму випустять приблизно 3 мільйони мальків. Серед цінних видів риб – понад мільйон товстолобиків, 400 тисяч коропів і більш ніж мільйон сріблястих карасів. Процес зариблення бачили наші кореспонденти. Їм слово. Так проходить зваження першої партії риби, яку ростили в штучних водоймах приблизно рік в селі Матроска. Мінімальна вага одного товстолобика сягає 26 грамів. Хаджебейський лиман планують зарибити на 50 тонн до кінця року. Обійшлося, це виходить нам десь порядка 2,5-3 мільйона для асоціації. Це на 10 підприємств. Значить, кожне підприємство платить окремо. А от наступний наш герой – справжнісінький аквамен. Чоловік знає все про риб, адже працює в рибоспліднику більше 25 років. Тож розповів нам трохи про сам процес. Самка, самець, і потім доїм, беремо ікру, посаджуємо їх вже в апарати, в яких виводиться лічинка. Цю лічинку через некоторе час вже пересаджуємо в пруди, потім ціле літо кормимо, і в ітогі в осінь такий результат виходить. Зариблення здійснюється за рахунок суб'єктів господарювання, які займаються виловом риби на Хаджебейському лимані. У них там є режим рибогосподарської експлуатації, режим естерха, так ми його називаємо. І за їхні кошти зараз здійснюється зариблення. Першим малькам довелось понад 5 годин провести в дорозі в цистерні з подачею кисню. Потім за допомогою спеціального рукава їх випускають прямо у Хаджебейський лиман. Температура води і повітря повинна бути невисокою, щоб риба не загинула. Інтерес для рибалок ці мальки представлятимуть через рік, коли виростуть до потрібного розміру. Для того, щоб зарибити лиман на 50 тонн, вантажівці доведеться зробити ще 10 ходок. Встигнути планують до морозів. Айсель Мемінова, Денис Ларко, 7 канал.
І таким побачили цей день нашої кореспонденти. Стежити за нашими новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-32-26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.